Ведмедики, українство ви бачили, бачите, що спускалися за пороги. Загалом Січей було вісім Закарпатці Вважають, що це вони велика Україна. Ми Закарпатці, Америку віднайшли тоді. Байда — це означає неодружена людина, гульвіса. Ведмедики там фінал був сумний на хвилиночку Не тільки Кошовий, а й ще турецький паша. Росіянами було зруйновано чортом лиська, Січ, викопували навіть мерців. А ви відтінали їм голови. Турки виріжуть всіх козаків нащадки запорозьких козаків і досі залишаються там на Кубані. В'ячеслав Зайцев, історик, завідувач інформаційно-видавничим відділом національного заповідника Хортиця. Ну, Тут, коли якщо починати, на мою думку, треба починати не з Першої Запорозької Січі, тобто не з Байди Вишневецького, а мовляв, давайте таку бнему трошки глибше. А, треба згадати ще епоху Київської Росії. Всі знають про острів Хортиця, всі знають про запорожців, навіть про святилища, про кургани. Але, наприклад, про городище Протовче, епохи Київської Русі мало хто знає. Воно було знищено золотоординцями, але це було Городище, так, де знаходилося на острові, знаходилося поселення, яке обслуговувало людей, які ходили Дніпром, зокрема, наприклад, Візантію. Це справа в тому, що це шлях із варяг у греки, тобто від Скандинавії до Візантії, така собі велика траса. Ну, якщо так казати, вони зупинялися на цьому городищі, там лагодилися, відпочивали, закуповували, можливо, якусь амуніцію і так далі. Тобто їх обслуговували ковалі, різні ремісники, ну і так далі. І так далі. А цікаво, що далі такий же пункт був. Ну, наприклад, а, на Херсонщині Олеща. Тут не треба плутати з Олешками, це під Херсоном. А, це теж острів, великий Потьомківський острів, і там було Городище Олещі. Воно теж було знищено золотоординцями. Тобто українство, ви бачили, бачите, що спускалося за пороги сюди за пороги нижче. Ось ну, термін запорожці це, до речі, термін Надіпрянщини. Для, ну як ти дивишся, люди живуть за запорогами, «за запорожці. Тобто, тобто, ми розуміємо, що основне ядро це Надіпрянщина. Тобто це сучасна Київщина, Черкащина, Житомирщина, ну і, і далі Чернігівщина, ну, Старі Князівства. А от люди, які за за запорожці наприклад, Закарпаття. Воно ну, Закарпатами, хоча закарпатці вважають, що це вони велика Україна. а Ми закарпатці. Хто як дивиться? Тому а, треба дивитися, що це було ще в ті старі часи. Тобто це не було ноу-хау якесь в ті старі часи, зрозуміло, що люди спускалися сюди вниз. Справа в тому, що землероби, ну землеробська наша цивілізація а, українська, тому в них в сільських родинах завжди було багато дітей, бо вони помічники. Але коли діти підростають, то ну землю ж так не поділиш багато. Якщо в тебе там сім, можливо, навіть десять дітей, тому молодші. Зрозуміло, що хлопці, наприклад, вони залишалися без землі, і вони йшли, наприклад, до магната якогось, це якщо Велике Князі Литовського, до шляхти, наймалися до князя, де наймалося його військо, або самі спускалися сюди вниз запороги на промисли. І тут це звичайно, що наприклад сіль. В Криму це а, здобич а, і риби, і птиці, і меду, і хутра а, У нас, до речі, в великому лузі. Ну, мало хто це знає. Ще, наприклад, в 16 столітті були ведмедики. Ну це так на хвилиночку, щоб ви знали. Великий луг це колишнє це колишні, це колишні це зараз каховське водосховище. Ну і так далі, і так далі. Тому а, ось а, спуск вниз за пороги був завжди. І м, перша згадка про запорожців це насправді не зап... не перша січ, не середини 16 століття. Перша згадка про запорожців це 1492 рік. Легко запам'ятати Америку. Віднайшли тоді. А це коли козаки спалили. Турецький корабель а в Литовській фортеці тягинь. Це сучасна Херсонщина. Так, в ті часи це Литва насправді була. А ось спалили турецький корабель галеру. А ті письмово пожалілися, мовляв, ваші розбишаки, ваші козаки нам спалили корабель. І це перша згадка про запорожців. Хто бачив хрест на кургані біля музею? Це через 500 років поставлений цей хрест на. Честь ну, про це про першу згадку. А от Запорозька Січ це дуже цікаве явище. Так, вони спускалися сюди, їх вони не з'явилися в 1492 році. Так не можна так казати, вони були раніше. Перша Запорозька Січ з'являється теж на острові, а як і поселення Протовче, як і Олеще, і так далі. Воно з'являється у Великому Лузі. Це на острові Мала Хортиця або Байда. До речі, Байда це підказка. власне, підказка про оцих молодих людей, які ну були змушені шукати собі кращої долю, бо вони не старші сини. Байда це означає неодружена людина, гульвіса, молода, неодружена людина. А, і це приказка, звичайно, Що власне Байда Вишневецький в тише дивіться тут або 55-му році. Або 54-му році. Давайте казати середина 16 століття. Там між собою історики показують різні документи і між собою чубляться. Але ми чітко знаємо, що це середина 16 століття засновує першу запорозьку Січ на острові Байда або Мала Хортиця, Канцеровий, Верхньохортицький, Гетьманський, Гадючий або Лізічайкиною. Планували 50-х роках минулого століття назвали, назвати, слава Богу, не причепилося. А переважно дві назви цього острова нам більш відомі і їх треба запам'ятати. Мала Хортиця, а це дійсно цей острівець нагадує велику Хортицю, яка поряд. І Байда! Острів Байда. Цікавий факт, що Вишневецький, я нещодавно дізнався, а, виявляється, він далекий родич а, того самого Данила Галицького, який теж у нас був на Хортиці разом зі своїм тестем в 1223 році. За 300 років перед ним це перед битвою на річці Калка. А і він теж був на Хортиці. Ну це був пункт збору руських князів. Вони виступили далі на річку річку Калка. Це на кордоні Запорізької Донецької областей сучасних. Ось але ну там. Фінал був сумний. А цей невеличкий острівець, насправді він раніше був побільше, ніж зараз. Повінь століття в 1845 році знищила більшу частину острова. Вона була ближче аж до правого берега, ледь не з'єднувалася з ним. Ось, і там можна було перейти просто в брід. Цей острівець. Є це є на картах 1737 року. Є така карта, але повінь століття його зменшила, і він зараз значно менше. 560 метрів завдовжки і 160 приблизно так завшишки. На його північному плато, скельному, яке значно вище підвищується, було дійсно побудована ця перша запорозька січ, яка існувала ну приблизно 2-3 роки, десь так. І е, його мали знищити татари, але вони не змогли. Вони підійшли. Постріл луку це не дуже такий далекий. Насправді, татари це більше вершники, які стріляють з луку. Ось це не піхота, як запорожці, які були озброєні рушницями, звичайно, що а, і а, цікавий факт, що на хортицю спускають а, і спускають литовці 50 п'ятдесят гаківниць. Гаківниця це така рушниця 2,5 метри завшишки завдовжки, перепрошую. І вона стріляла на велику відстані доволі влучно. Наприклад, в Київ 12. Ну, таких гаківниць дають, а в Канів 40 і так далі. Більше всього дають на острів Малу Хортицю, там де була побудована перша Запорозька Січ Дмитром Байдою Вишневецьким. Перша була на Малій Хортиці. Татари не змогли викорити Байду. І тому із Чорного моря проти течії Дніпра підводить флот. Це підводять галери із артилерією. Ось артилерія, звичайно, що може знищити піхоту. Це зрозуміло, що а, вони обстрілювали. Ми знаходимо окрім запорозьких речей ще кам'яні ядра, із вапняку, який а, був ну власне. Вироблявся в Туреччині такі ядра спеціальні. А ось і ось такі ядра ми заходимо і на Малій Хортиці, і на Дні Дніпра. Ми там заходимо шаблі, інші інші речі. Але факт є факт, що турки підвели флот аж із Чорного моря, щоб звідти викорити запорожці. Вони, в принципі, відійшли. Але вже в 60-х роках на Томаківці, Томаківка це острів, не острів Томаківка, а Томаківський перепрошую біля сучасного міста Марканець. А вони засновують наступну Томаківку. Маківську Січ. Ось. І далі, далі, далі. Загалом січей було вісім. Перше на Баді, як ми вже розуміємо. Далі це Томаківська, далі це Базавлуцька, а, Микитинська. А, на Микитинській Січ на ній обирають гетьманом Богдана Хмельницького, всім відомий. Далі це а, Чортомлицька Січ. А, цікавий факт, що 25 травня 1709 року, це незабаром річниця, а, було зруйновано. Назвали Чортомлизьку Січ а, не татарами, не турками, не якимось там бусурманами, а росіянами. Росіянами було зруйнована Чортомлизька Січ, а, бо запорожці виступили на боці Мазепи в битві за Україну під Полтавою. Мабуть, фінал цієї битви вам відомий. Це частина Великої Північної війни з 1700 по 1721 рік. З перемінним успіхом вона велася між Швецією та Росією і був ініціатор Петро Петро І. І цікавий факт, що вирізали всіх козаків, викопували навіть мерців, відтінали їм голови ченців. Це просто божі люди, їх теж. Страчували і так, далі, і так далі. Коли вшукували запорожців, які навіть і не чули, були десь там по промислах, Теж їх страчували, вони влаштували дійсно різанину велику. Це трошки повторюється, але пізніше. Зараз згадаємо. Запорожці перейшли під турків, і вони були до 1734 року на двох січах. А під Турком на турецькій землі це Кам'янська Січ. А Кам'янська Січ вона існувала там між собою історики, теж різні дати дають чи то 4, чи то 6 років. Це Береславський район, це Херсонщина. І Олешківська Січ, легко запам'ятати, вона існувала єдина на лівому березі Дніпра, тобто взагалі під Турком. На лівому березі Дніпра це дійсно в Олешках, там, де ця Олешківська напівпустеля. А 1734 року, внаслідок Русько-Турецької війни, вони переходять знову під Росію і будують нову Січ. Це відноситься саме до цієї історії, бо запорожці підтримували Росію в русько-турецькій війні. І остання Ця Запорозька Січ, остання Запорозька Січ, яка мала декілька назв: або Нова, або Підпільницька, або Покровська Січ це на річці Покровка, вона була і ще річка Підпільницька поряд. То її назва це вона була під сучасним містом Нікополем. А теж вона була знищена і знову не бусурманами, а росіянами. Була чергова русько-турецька війна. Їх взагалі 14. Остання, це Перша світова війна русско турецьких воїн, якщо так казати, вчені так рахують. Чергова русско турецька війна, де Запорозі воювали на боці Росії. Війна для Росії в 1774 році дуже вдало закінчилася. Але вже тоді, в центрі Росії, Російської імперії, опинилася Козацька Республіка. Козацька республіка, яка була інородним тілом. Як кажуть медики, так, інородним тілом в тілі імперії. В 1775 році генерал Текелія, серб за національністю, разом з 10 тисячним військом підійшов до Нової Січі і вимусив їх здатися. Запоросили ще в цей час, насправді були по фронтах цієї війни. Там було десь 400 козаків, це переважно інваліди, козацька старшина і кошовий. Вимусив здатися. Запорожці були змушені відійти за Дунаю, знову під Турка. Деяка частина потім повернеться на Кубань. Їх переведе всім відомий Гладкий. Його, насправді, кенотав. Це місце, де, ймовірно, його погрібіння було. Знаходиться біля другого і шостого корпусів ЗНУ. Там Старопилипівське. Цвинтер був, він дійсно, коли він перейшов знову до Росії, це в 1828 році, в 1865 році від холери помирає тут, в Олександрівську, тобто в Запоріжжі, і його кенотаф, ну, там не точно місце його поховання. Вважається, що приблизно так, так але точно на цьому цвинтарі знаходиться там. А, от така, така історія. А коли він, він відійде, а, турки виріжуть всіх козаків, які. Були там за Дунаєм. Ось така історія. І історія Запорозького козацтва ну, начебто закінчується, начебто закінчується, і можна сказати, що або 1775 рік, і ми ставимо, начебто, хрест, або 1828 рік, коли а, Йосип Гладкий. А, Паша на хвилиночку, не тільки кошовий, а й ще турецький паша, двом Звідти частину козаків відвозить, а інших турки виріжуть, закінчується запорозьке козацтво. Але насправді під сучасним Краснодаром купа. Станиць кубанських козаків, які мають дуже цікаві назви, які назви дуже співпадають з назвою козацьких запорозьких куренів. На Січі 38 куренів, це знають. І кожен курінь має свою назву. Канівський, Ірхліївський, Полтавський, і так далі. І, так далі. і на, на Кубані багато таких, власне, назв 38 назв цих станиць. Це безпосередньо нащадки запорозьких козаків. І досі залишаються там на Кубані. Ну і ми з вами теж.